Христос рождається, славімо Його! Дорогі брати та сестри, у дусі, на крилах віра та молитви підемо сьогодні до Віфлеєму, до міста, де народився наш Господь і Спаситель Ісус Христос. У цю ніч ми хочемо зігріти Його теплом наших сердець, щоб полум'я нашої любові обгорнуло убогість, холод Господніх ясел. Ісус народився в убогих яслах, тому що не було Йому місця в Господі. Він прийшов до своїх, та свої відсурались Його. Можемо запитати, чому? Важко це пояснити, а ще важче зрозуміти. Ми можемо лише з болем думати про те, як багато втрачає людина, яка не приймає Христа до себе, до свого дому, до свого серця. Адже лише Христос відкриває людині її призначення та остаточну свою волю. Тільки Він може дати людині прощення та життя вічне. Слово стало плоттю, оселилось між нами. Еммануїл прийшов, Бог з нами, Бог всемогутній, пристановище упом, немочі. Дитина народжена від Діви Марії і сповита у яслах. А що ж з нами, хто прийняв Його у свої серця, сім'ї, домівки? Євангеліє нам відповідає. А всім, що Його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Сестри та брати, в день Різдва Христового ми бажаємо один одному сил від самого Бога, який приходить до нас в Ісусі Христі. Як же цієї сили потребує сьогодні людина, часто позбавлена свідомого сенсу життя і надії? Христос дає нам надію, приносить нам силу, радість і мир. Він є сенс життя. Нехай потік благодаті народженого Спасителя наповнить наші серця. Нехай з нього народиться нова людина, створена на подобу Божу у праведності і святості правди. Христос народився. Славімо Його!